Уявіть собі дуже розумну людину, скажімо, математика, генія з IQ 300+. І уявіть собі досвідченого податкового консультанта. Кого б ви вибрали для подачі вашого податкового звіту? Правильно. Скоріше за все, вибрали би того, хто має конкретну вузьку експертизу, і в цьому випадку навряд це б був геній математик. AI-агенти сьогодні це, власне, ці математичні генії, вони дуже розумні, але часто їм бракує доменної конкретної експертизи. І skills – це, власне, спосіб дати цим AI-агентам цю експертизу. Структура skill виглядає таким чином. Головний файл skill MD з назвою, описом і тригером, тобто коли використовувати цей скіл. Далі інструкції, крок за кроком, що робити. І далі додаткові папки з ресурсами, приклади, шаблони, скрипти.